Справи депутатські. Депутат обласної ради Михайло Негрич передав спецустановам міста і району, і Коломийській центральній лікарні побутову хімію. Акцію організували напередодні Великодня, якраз коли приміщення упорядковують та прибирають. Тому такий подарунок дуже доречний. Від депутата обласної ради Михайла Негрича допомогу у вигляді побутової хімії отримали 5 закладів. Центральна районна лікарня, Коломийський геріатричний пансіонат, школи-інтернати у Печеніжині та Гвізці, а також пансіонат для соціально незахищених громадян у Ковалівці. Депутат особисто відвідав лікарню, поспілкувався з персоналом та повідомив, що через тиждень після свят знову розпочинається ремонт другої частини будівлі, а також поділився планами. Ця сторона почнеться робити, і ми з вами до 1 вересня або до 1 жовтня здамо частину терапевтичного корпусу, так, щоб був корпус повністю. Друге, ми повинні у 2012 році разом з вами здати поліклініку, яка почалась будувати у 2001 році. Фінансування буде. Михайло Васильович Вишиванюк сказав, що ми або до 1 вересня, або до 1 грудня будемо у новій поліклініці. Ми всі разом гуртом зробимо для нашого Коломийського краю медичне містечко в місті Коломий, так як я планував. У центральній районній лікарні, згідно із розпорядженням голови обласної державної адміністрації, триває місячник благоустрою. Тому така допомога дуже доречна. Адже до свят впорядковують приміщення та прибирають територію. А побутова хімія потрібна завжди, та й коштує недешево. Це нам дуже велика допомога. По-перше, ми дійсно цими всіма миючими засобами можемо належний вигляд провести всі наші лікувальні установи, так як він вже сказав, помити вікна, поприбирати. Крім того, це можливо, тому що наші ж працівники будуть користуватись і деякі миючі засоби ми можемо навіть в палатах розмістити, де будуть користуватись хворих. Так що я дякуємо за таку благочинну акцію, за допомогу. Цього ж дня депутат обласної ради з такою ж доброчинною акцією відвідав Коломийський геріатричний пансіонат. Тут перебувають 120 підопічних, з них 58 лежачих. Працюють 38 санітарок. Зараз у закладі готуються до свят. Частина приміщення вже оновлена. І, звичайно, без цих засобів, які нам сьогодні поставив меценат і депутат обласної ради Михайло Михайлович Негрич, звичайно, нам було би трудно, тому що фінансування у нас приблизно де-то 50% на рік. Ми перед святами даю, щоб зробили порядок, щоб були чисті вікна, щоб було чисте більо, щоб було все зроблено для нашого майбутнього великого свята Воскресіння Христового. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.